Одеські медики з медичного дому «Одрекс» розпочали співпрацю з лікарнею ізраїльської онкології «Лісот». На конференції за участі зарубіжних колег розповіли про сучасну діагностику, профілактику та лікування раку. Завітав до Medical Hub «Одрекс» і провідний лікар «Лісот» Авраам Кутен. Професор підкреслив, що зараз з'являються нові методи боротьби із хворобою. Наприклад, інтеграція геномного профілю на основі таргетної та променевої терапії. Але головне – це командна робота високо кваліфікованих лікарів. Tumors are not the same. You may have the same. Люди різні. Якщо провести молекулярне дослідження, то ми знайдемо відмінності. Наприклад, рак легенів у одного пацієнта одна мутація, у іншого друга, а у третього пацієнта її взагалі немає. Це може бути одна й та же пухлина, але з різними мутаціями. Тому і підхід лікування має бути різним. На сьогоднішній день в Україні існують онкоцентри, але їх не вистачає. Така ж ситуація в Ізраїлі, тому що потреби у лікарях ростуть. Необхідні генетики, молекулярні біологи, є нестача у кадрах, і один із способів – це мотивування студентів. Спеціалісти різних профілів представили нові розробки в онкології. Наразі активно розвиваються напрямки хіміотерапія та променева терапія. Але лікарі запевняють, головне, аби лікування було комплексним. Наприклад, лінійні ускорителі усовершенствовані дозволяють обеспечувати найбільш точне підведення дози, максимально ефективне. І це впливає як на боротьбу з самим процесом, так і на якість життя пацієнтів. Лікування має бути комплексне, оскільки очень сложно одним методом применить один метод и гарантировать полное излечение болезни. Достатньо важливий у лікуванні і індивідуальний підхід. Це стосується як препаратів, так і догляду за пацієнтом. Спеціалісти поділилися з колегами інформацією щодо нових медикаментів та їхніх властивостей. Помимо цих основних методів, є ще багато вспомогательних, коли ми, зная особливості організму жінки, особливості протікання заболівання, особливості його розвитку, ми можемо воздействовать на определенні опухолевые характеристики, таким образом блокируя ее развитие. Вот это сейчас очень важно. Это в какой-то степени будет персонализированное лечение в онкологии. Генеральний директор медичного дому «Одрекс» запевняє, запорука успіху лікарів у постійному навчанні та обміні досвідом. Такі лекції спеціалісти клініки відвідують по всьому світу. Головна мета – навчитися лікувати складні випадки раку. Це під силу лише великій команді. Вона має складатися з клінічних онкологів, хіміотерапевтів, променевих терапевтів, хірургів та кардіологів. Всіми цими аспектами «Одрекс» сьогодні располагает всеми специальностями. Консультации происходят так называемым tumor boardом. Это содружество разных специальностей, которые в коллегиальной форме обсуждают конкретного пациента и выводят дальнейшее тактическое решение, как двигаться дальше, как бороться с этой болезнью. Спеціалісти зазначають, що при ранньому виявленні пухлин є більше шансів врятувати здоров'я. Тож не чекайте на лихо та звертайтеся до професіоналів.